Так, друзі, всім привіт! Трошки творчий безпреділ. Почались у нас, як відомо, блекаути, відключення світла, і знайомі замовили інвертор Anengy на 11 кВт. Приїхала уже його друга ревізія. По коробці все те саме, розміри те самі, висота 52, ширина 40,5 і товщина 12 см. Порівняємо по вазі. 15 кг 450 грам. Як бачимо, цей на 750 грам важчий. Минула перша ревізія була 16 кг 700 грам. По технічним характеристикам суттєвих змін немає. Єдине в нас вже вбудований Wi-Fi. Ось тут прикручується тільки антенка. І по MPPT контролеру є невеликі зміни. Уже 27 ампер на кожен стрінг. В минулому було 18 ампер. Зняв нижню кришку, тут у нас все плюс-мінус так, як і було. Кулери однакові, колодки підключення однакові, клеми такі самі. Єдине, що ще раз повторюсь, Wi-Fi вже вбудований. Ось там прикручується тільки антенка. Знімати верхню кришку я не буду, тому що даний інвертор не мій і не хочу портити пломбу. В новій моделі вже відсутні порти RS-232, залишили тільки 485. І виникає таке питання. Бачив в інтернеті відео, як через порти RS-232 підключають саморобний Wi-Fi і далі підмикають інвертор до Home Assistant. А як бути в цій ситуації, коли порт RS-232 відсутній? Чи є якісь альтернативні шляхи, щоб підключити інвертор до Home Assistant? Чи тут вже ніяк? Хто знає, відпишіться, будь ласка, в коментарях. Перше включення і наш улюблений тест на холосте споживання. Ви знаєте, так здається, що перша ревізія працювала тихіше. Не знаю, чому так. Можливо, мені здається, але таке враження, що перша ревізія працювала трішки тихіше. У кого є перша і друга, можете написати про це в коментарях. Так, і давайте будемо йти. Здається, від 46 вольт ми починали перші ревізії. 46 вольт, споживання 78. 47, 80 вольт. Ой, ватт. 48 вольт, 82,5 ватти. 84, 50 вольт, 86,7 ватт, 89 ватт, 91,5, 94. Дев'яносто шість і три. Дев'яносто дев'ять майже. П'ятдесят шість вольт. Перевалили за сотку. 101,3 вати. Сто чотири вати. 106,5 і 59 вольт, споживання 109 ватт. Як бачимо, в другій ревізії споживання на 5, можливо, до 10 ватт більше, ніж в першій. Не встиг досняти відео до кінця і вимкнули світло. В кінці хочу порадитися з вами. Можливо, хтось знає або той, хто слідкує за темою інверторів. Потрібен інвертор 48-вольтовий, від 5 до 11 кВт. Не обов'язково гібридний. По сонцю там може нічого не бути, тому що буде стояти в квартирі. Головне, щоб там був сам інвертор і зарядка. Перший момент. Він має бути тихим. І другий момент. Невисокий холостий хід. Той, хто слідкує за темою інверторів, порадьте щось в коментарях. Буду дуже вдячним.
Також цікавлять 24 і 48 вольтові тихенькі зарядки, щоб можна було заряджати в квартирі. Таке, друзі, коротеньке відео. До речі, інвертор замовлявся через AliExpress з європейського складу. Доставка склала всього там 7 чи 8 днів. З цікавого, ще на AliExpress почався розпродаж 11.11. Тому, хто не підготувався до зими, не придбав собі безперебійник, інвертор, акумулятор, раджу готуватися, тому що бачите, яка ситуація. Зима ще не почалася, а вже масово сидимо без світла. Додаткові промокоди і знижки виставлю в телеграм-каналі. Кому цікаво, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, задавайте питання, коментуйте. Всім гарного дня!